понад 1500 кропивничан щепили від коронавірусу протягом суботи в мобільних пунктах вакцинації. Медкабінети облаштували в салонах рейсових автобусів і тролейбусів. Зранку пересувні амбулаторії виїжджали мікрорайони Арнаутова та Олексіївка. Щеплення всі охочі могли дістати у порядку живої черги вакцинами Pfizer, Moderna і CoronaVac. Пріоритет медики надавали пенсіонерам та особам з вадами здоров'я. Працюватимуть в віддалених мікрорайонах мобільні пункти щеплення і цього тижня. Що щеплення – це є життєва необхідність. І саме воно дасть змогу здолати цю епідемію, унебезпечить від тяжкого протікання хвороби коронавірусної, зокрема дельта-штаму.